річниця Революції Гідності, мітинг пенсіонерів МВС, День десантника, мрія про одужання та школярі для самотніх стареньких. Ви дивитесь ТНМ підсумки, в студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. Отже, чим жила Миколаївщина протягом останнього тижня, дивимося далі. Річниця Революції Гідності – події, які змінили життя українців. Я думаю, що у кожного з нас нема нікого, кого би оминули ці події, які відбулися на Майдані. Як у Миколаєві згадували події 2013-го? Далі у випуску. День десантника України. Замість 2 серпня українські захисники відзначатимуть професійне свято 21 листопада. Новий берет – це наша пам'ять, це наша гордість, це слава, це елемент військової історії, в тому числі і десантно шамотність Збройних сил України. Найзаповітніша мрія – стати на ноги. У хребті миколаївського підлітка лікарі виявили пухлину. За словами лікарів, подібні захворювання у нашому регіоні трапляються дуже рідко. За останні 20 років зафіксовано лише 2 подібні випадки. Нині батьки збирають кошти на операцію у Туреччині. Акція «Милосердя». Вони завжди радо зустрічають гостей, пригадують молодість, розповідають про життя, а ще потребують нашої підтримки. Миколаївські школярі прийшли в гості до самотніх стареньких. Цього тижня в Україні відзначили День Гідності та Свободи, а саме 21 листопада. Саме в цей день, 4 роки тому, незгодні з рішенням тодішньої влади відмовитися від євроінтеграції, вийшли на Майдан у Києві і розпочали акції протесту. Учасників Революції Гідності вшанували у Миколаєві. Жителі міста та області зібрались біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. За загиблими євромайданівцями, за військовими та добровольцями, які загинули на сході нашої держави, митрополит Миколаївський Богоявленський Володимир відслужив молебень. Побудувати нову проєвропейську державу мріяли й учасники Революції Гідності 4 роки тому. Їх підтримали і в регіонах. Я була особисто учасником Майдану з 13-го року. І якраз цей день раніше ми виходили на Миколаївський Майдан. Ну, саме головне – це перебороти свій страх і вийти, тому що тоді ми виходили без будь-яких партійних лозунгів, кожен виходив по своїй вірі. Я думаю, що у кожного з нас нема нікого, кого би оминули ці події, які відбулися на Майдані, ті події, які відбулися після Майдану, і ті події, які відбуваються зараз у нас в державі і в регіоні. Це стосується кожного. 4 роки тому на Майдан Незалежності вийшло кількасот людей. Це переважно молодь. Масовими протести стали вже після 30 листопада, коли побили студентів. З'явилися намети і запалили шини. Апогею протистояння досягло у лютому. Під час Євромайдану, за офіційними даними, загинуло 106 людей. Як починалися події, які потім назвуть Революцію Гідності? Дивимось разом. Стріляти не буду. Це фінал, до нього ще 4 місяці. А 21 листопада 2013-го на Майдан Незалежності в Києві вийшли перші мітингарі. Того дня стало відомо, уряд Азарова відтермінував асоціацію з Європейським Союзом. Угоду президент Янукович мав підписати під час зустрічі у Вільнюсі. Альтернативи європейської інтеграції не існує. У ніч на 22 листопада на Майдані було близько 1000 людей. Частина там же й ночували. Тоді ж, 22-го, сталися перші сутички. Силовики не давали ставити намети. У найближчі дні Євромайдани організовували в різних містах. У Києві на головній площі з'явилось наметове містечко. Ідею протесту підтримали передусім студенти. Якщо в перші дні акція збирала кілька тисяч людей, то 24 листопада, за різними оцінками, на мітинг у Києві прийшли до 100 тисяч людей. 26 та 27 листопада столичні студенти вийшли на попереджувальні, а 28-го вже на загальний страйк. Акції тривали і в регіонах. 29 листопада Янукович угоди не підписав. На вечірньому вічі опозиція заявила, вимагатимуть дострокових виборів до Ради. А вже вночі, нібито щоб комунальники змогли встановити новорічну ялинку, силовики пішли на людей із кийками.
Після цього ялинка так і стояла недозібраною, а обурені побиттям студентів люди ще активніше прибували до табору на Майдані. Революція Гідності почалася. Дмитро Грінченко, новини на Першому. Що ж, ми продовжимо тему революції, тему Майдану, річниці. І до нашої студії завітала гостя, це Євгенія Матичук, вона учасниця Миколаївського Євромайдану. Добрий вечір, вітаю вас у нашій студії. Цього тижня 4 роки, так, 21 листопада було. Я хотіла у вас спитати, давайте разом пригадаємо ті часи, ті 4 роки, цей день, ваші особисті почуття, ваші думки на той час. На той час якраз я повернулася з Брюсселя, стажувалася в Європарламенті місяць. І якраз через місяць почався Євромайдан. І для мене особисто, людина, яка прожила певний період в Європі, яка розуміє насправді, як там люди живуть, рівень. Тобто, коли ти розумієш інші стандарти, ти розумієш, до чого тобі хочеться тягнути з більшого. І там, коли вже повернулася в Миколаїв, то і питання брати участь в Євромайдані чи не брати для мене абсолютно не стояло, тому що, ну, при тому, що я була одна з організаторів Майдану на той час, ну, власне, перший день це взагалі ми організовували. І однозначно питання підписання угоди про асоціацію, яка на той час Янукович, яку тоді відхилив це, то для нас це було, звичайно, таким серйозним кроком для того, щоб показувати позицію українців, які навпаки готові європейський вектор обирати, а не митного союзу. В цей день, саме 4 роки тому, ви думали про те, до чого це може призвести? 21-го, 22 листопада, 23-го, коли все це тільки починалося? Думали, звичайно. Єдине, що все, що далі відбувалося, дуже багато речей, просто вони неочікуваних були. Розстріли були, було фактично в 20-х числах лютого 2014 року на головній площі країни, в центрі, в столиці розстрілювали людей під камери. Це, ну, ясно, що це такі речі взагалі не можна планувати, думати про це, але це жертовність тих людей, які вірили в те, для чого вони прийшли на Майдан. І не хочеться, звичайно, асоціювати смерть цих людей з якоюсь такою героїчна смерть, а хочеться просто звернути увагу на те, що ці люди, які загинули, ці люди, які прийняли внутрішнє рішення стояти за свої принципи, погляди і захищати свою територію. От що найголовніше там відбулося. На той час ваше оточення, ваші рідні, ваші близькі, ваші колеги, друзі, ви ж спілкувалися між собою. Про що вони говорили тоді? Говорили, чи, Женя, тобі воно це потрібно? Однозначно говорили. Більше того, в моєму близькому оточенні люди, з якими я перестала певний період, не спілкувалася дуже довго, тому що ми просто не могли знайти спільної мови. І було, звичайно, був страх батьки, звичайно, хвилювалися, не без цього. Були випадки, коли ми їхали на Майдан, і з якоюсь внутрішньою невпевненістю, чи повернемося додому. Були такі ситуації. І, мабуть, для мене ще після Майдану довгий час я до Києва їздила з якоюсь таким от небажанням, чесно кажучи, тому що повернення в ті емоції, в ті відчуття, пережиті на Майдані, вони, звичайно, дуже довго ще тримали. Миколаїв у ті часи показав своє справжнє обличчя, патріотичні обличчя, але все ж таки було важко тоді стояти було, тут. У нас там було кожного дня там 20-30 людей приходило на Майдан, які там приходили, вдягали стрічечку і вдома хто як. Хтось клав собі в сумку і йшов додому, тому що не факт був, що тебе хтось не перестріне, не почне обвинувачувати тебе, звинувачувати там фашистам, бандерівцям і намагатися фізично навіть розправитись над людьми. Причому і на нас була, на мене, я була з двома ще колегами по Майдану, учасниками Майдану, ми йшли по вулиці Миколаєві ввечері, і на нас напали люди, які звинувачували нас, що ми бандерівці, понаїхали і намагалися там якось фізично нам перешкодити, ну, щось хотіли зробити. Їм це не вдалося, звичайно, але суть в тому, що це було, миколаївці просто великі молодці, ті, які трималися, ті, які приходили, більше того, були ті, які їздили в Київ, ті, були ті, які приносили гроші, були ті, які приносили ліки, речі, і все це їхало до Києва. Тому
Недооцінювати вклад Миколаєва просто неможливо, тому що ми тоді одні з перших міст вийшли. Це було дуже важливо. І в кожну неділю в нас було відчинення, яке збиралося там кількасот людей. Тобто оця підтримка людей Майдану, вона все рівно, і оцей костяк майданівський, оця енергія майданська, яка в Миколаєві була, вона далі вилилася в серйозний волонтерський рух, в, я вважаю, взагалі один з найкращих в Україні. А далі, коли пам'ятаємо події 7 квітня, коли доводилося прибирати цю сепарську наволоч під пам'ятнику альшанців. Тому це, я вважаю, що це великий вклад Майдану, тих людей, які небайдужі, живуть тут, в цьому місці. І це, в принципі, важливо. Дуже важливо на той час. І так, дуже хочеться вірити, що і сьогодні все ж таки люди, більшість людей принаймні, буде пам'ятати ці події. І будемо вірити, що все ж таки це було не даремно. Я дуже вам дякую. І хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні до нашої студії завітала Євгенія Матейчук. Це учасниця, активна учасниця Миколаївського Євромайдану. Вона була на Майдані у Києві. Що ж, будемо сподіватися, що все буде добре у нас. «25 листопада в Україні вшановували пам'ять жертв Голодоморів. Мільйонів невинно убієних українців, яких знищив тоталітарний комуністичний режим. У Миколаєві відбулася скорботна хода та траурний мітинг». Понад 200 містян прокрокували проспектом Центральним до пам'ятника жителям Миколаївщини, які стали жертвами Голодомору. Біля меморіалу ходу зустрічали люди похилого віку, які не змогли приєднатися до маршу. Згодом священики відслужили панахиду за загиблими миколаївцями. Покладання із букетиками гвоздик розпочали учні. Традиційно, окрім квітів, миколаївці принесли до пам'ятника хліб, фрукти та лампадки. Отец у меня из, ну, Николаевского, из села Себино, это 18-го года, он и участник войны был, все. Дедушка, его отец и мама, ну, мама его выжила, а отец был сильно опухший, и когда сестра хотела его спасти, она наловила сусликов и покормила, у него получился заворот кишки, он умер. Цього тижня відбулося останнє засідання антирейдерського аграрного штабу в Миколаївській області. І в чергове розбиратися в проблемах та конфліктах селян та фермерів приїхала заступник міністра юстиції України Олена Сукманова. Про що говорили, які питання вирішувала, чи змогли досягти конструктиву, знають наші кореспонденти. Від 15 листопада в Україні офіційно припинили роботу всі антирейдерські штаби. Всі, окрім Миколаївського, хоча вже трохи в іншому форматі. На жаль, не все так вдається, тому що я розумію, що є складні проблеми, є проблеми, коли, знаєте, я вибачаюсь, коли вкрали вкрадене і немає правої сторони з жодного боку. Є проблеми, які мають складний комплексний юридичний характер, і вони не можуть бути вирішені за 2 місяці, але ми будемо вирішувати їх кожного дня. На засіданні розглянули 3 основні питання – братський олінопресовий завод, рейдерське захоплення підприємства та бездіяльність правоохоронних органів, конфлікт між жителями Арбузинського району та агрохолдингом «Кернел», представники якого збирають людські врожаї та надають працювати селянам на їх землі, та ситуацію у Врадіївці, що стало відомою вже на всю країну. Як повідомив представник поліції, за фактом незаконного захвату земельних ділянок розслідується 10 справ. Але… У ході розслідування наявних конкретних фактів щодо там, подальшого пред'явлення підозрів та направлення справи до суду, слідчим відділом ще не встановлено. Приймаємо заходи. Інформація дуже зацікавила народного депутата Івана Мірошниченка, який також взяв участь у засіданні. Адже заяви від врадіївчан на фірму «Каро» розслідуються ще з 2012 року, а підозри досі нікому не було оголошено. Завдяки тому, що ми підняли питання в Києві на комісії, тому що справу передано. Тому що ви 3 роки, 4, нічого не робили. Дайте відповідь, будь ласка, чому, маючи 12-15 кримінальних справ, починаючи з 12 року, 15-го, ви не встановили ні жодного факту порушення законодавства. Загалом, за словами голови Врадіївської райдержадміністрації Василя Жосана, в районі є 27 спірних земельних ділянок, які мають бути повернуті власникам. 262 судові провадження, із них 60 тільки кримінальні.
Розумієте? І це не разу не дійшло діло до того, щоб вже понести відповідальність, я вже цього не розумію, якщо чесно. Та Юрій Ханаян, директор агрофірми «Корона», згоден з цифрами очільника району. Мовляв, він працює законно і жодної спірної ділянки у нього в обробітку немає. Ну, в принципі, якщо взяти, сповнення таких питань абсолютно немає. Але вже через кілька хвилин дискусії цифра змінилась. Скільки у вас спорних отаких? До 10. Я просто не розумію, за що ви держитесь? Ну, я вам рекомендую. 10 чоловік, дайте їм ці доповнительні соглашення і закрили тему, і трудіться далі. От я просто не розумію це. Це діло принципу, або як? Бурхливу реакцію викликала і коротка доповідь прокурора Миколаївщини, який поспішав на офіційний захід. Особливо одне з його тверджень. Що за останні 2 роки на території області немає жодного відкритого протистояння по захопленню землі. Це я хочу всім відмітити. За 2 роки жодного. Така заява прокурора здивувала, адже за останні 2 роки в різних районах області неодноразово спалахували відкриті протистояння. Наприклад, у вересні минулого року наша знімальна група стала свідками масштабного протистояння, куди, аби не допустити кровопролиття, були підтягнуті загони поліції та спецпризначенців. До нас не приїжджали чужі люди, як приїжджали з Одеси, з Кировоградської області, з Дніпропетровської області, з Херсону. Чужі люди до нас не приїжджали врегулювати цей конфлікт. Зрештою, помітних результатів засідання антирейдерського штабу так і не дало. Але вже за 2 тижні, за запрошенням народного депутата Івана Мірошниченка, всі учасники в радіївського конфлікту та миколаївські правоохоронці зустрінуться на засіданні в Києві, де, можливо, нарешті поставиться крапка у багаторічному конфлікті. Катерина Лисюк, Федір Бондар, ТНМ, підсумки. Біля будівлі Миколаївської обласної державної адміністрації мітингували. Протестувальниками виявилося близько 300 пенсіонерів МВС. Мітинг розпочався об 11 годині. Колишні правоохоронці вимагали від Кабміну та Верховної Ради перерахунку пенсій у зв'язку з початком роботи Нацполіції. Понад 2 години мітингувальники відстоювали свої права. Проте ніхто з представників адміністрації не вийшов до пенсіонерів. Тож, не зволікаючи, вони оформили резолюцію та підписались під нею. Тут містяться вимоги провести перерахунок пенсій і почати виплату працівникам органів внутрішніх справ вже з 1 січня 2018 року. А всіх, хто причетний до пенсійного саботажу, відсторонити від займаних посад і залучити до кримінальної відповідальності, йдеться у резолюції. Полковник, вислуживший 30-35 років, отримує 30% від денежного содержання рядового української армії. Такого міри нет нигде. 3 большие звезды на погонах 135 гривень. Где такие ставки еще могут быть? С 8-го года пенсиям не добавили ни копейки. Даже сказать нечего. В перший день десантно-штурмових військ в Україні відзначили цього тижня, 21 листопада. Зі святом військовослужбовців привітав президент України Петро Порошенко. На Михайлівській площі у Києві влаштували урочистості. Новий колір, емблема та девіз. 21 листопада – дата створення нового роду військ у Збройних силах. Відтепер десантно-штурмові війська, одягнені у берети кольору марун та з девізом «Завжди перші», готові до виконання нових завдань. Від сьогодні моїм рішенням, кольором українського десантно стає темно-бордовий. Це колір крові десантників, пролитих в боях за Україну. Саме новий колір берету викликав найбільший резонанс у суспільстві. Проте десантники, зрештою, прийняли зміни. Адже військові 59 країн носять саме цей колір, а блакитні берети залишилися тільки у деяких пострадянських державах. В суспільстві зараз багато обговорень на цю тему, але для мене я приймаю, особисто я приймаю, тому що я не вважаю це якимось там важкою подією. Я думаю, що зміни потрібні у всьому суспільному житті держави, а також в армії. Дороги ведуть все-таки на сьогоднішній день на захід, і стандарти повинні приймати їхні. Новий берет – це наша пам'ять, це наша гордість, це слава,
це елемент військової історії, в тому числі і десантно-штурмових військ Збройних сил України. На Михайлівській площі у день архістратига Михаїла, покровителя десантників, українські воїни отримали новий прапор та склали клятву десантника. Я захисник свободи і народу своєї країни. Я десантник Збройних сил України. Клянусь! За роки проведення АТО українські десантники брали участь у найгарячіших боях по всій лінії фронту. Їхній рейд 2014-го у тил ворога назавжди залишиться на сторінках історії військового мистецтва. 2557 воїнів-десантників отримали державні нагороди. 12 з них – герої України. Денис Гойко, Володимир Стройков, Вадим Стасюк. Військове телебачення. І до Дня десантника військове телебачення презентувало відеоролик про українських захисників, про мужніх та незламних. Один загиблий та один поранений. Такі втрати дня антитерористичної операції. І впродовж військової тематики сьогодні ми будемо говорити про військову службу. До нашої студії завітав гість. Це Олександр Жолудь, заступник військового комісара Миколаївської області. Добрий вечір. Я вітаю вас у нашій студії. Незважаючи на те, що сьогодні вихідний день, ви знайшли можливість та прийшли до нас. Отже, пане Олександре, цього тижня я знаю, що в місті Миколаєві представники обласного військомату, а також районні військові комісари спільно з головами районних державних адміністрацій провели такі збори. Що це були за збори, яка була необхідність зібратися? Це було совещання, которое, целью которого было подвести итоги совместной работы в 2017 году органов местной власти с районными военными комиссариатами и Николаевским областным военным комиссариатом по комплектованию вооруженных сил как военнослужащими срочной службы, так же и военнослужащими по контракту, резервистами оперативного резерва первой очереди, это те, кто прошли зону АТО, были призваны по мобилизации и по состоянию здоровья, в случае очередной мобилизации в первую очередь могут идти выполнять боевые задачи. Вот. На этом совещании присутствовали главы районных администраций, районные военные комиссары, представители областной администрации. Вот. И были рассмотрены вопросы, в первую очередь, это по выполнению плана Николаевской области комплектования вооруженных сил и других военных формирований призывниками срочной службы осенью 2017 года, вот, подведение итогов за предыдущий призыв, вот, и по комплектованию военнослужащими воинской службы за контрактом. Вот, плюс были рассмотрены вопросы комплектования, проведения учебных сборов в 2018 году подразделений территориальной обороны районов. Вот, были главами районных администраций наданы такие существенные предложения по поводу дальнейшей взаимной работы между военкоматами и органами местной власти. Будут сформированы, составлены пропозиции до областной рады, от областного военного комиссариата к органам местной власти, для того, чтобы в будущем более тесно взаимодействовать в вопросах комплектования воинских частей,
От, воєнослужащими як срочної служби, так і воєнської служби по контракту. Пане Олександре, чи можемо ми говорити про цифри, про результати? Це осінній призов 2017. Чи є цифри остаточні, чи можемо про них говорити? І також трішки про контрактну службу. Можемо говорити по призову. Значить, план по призову весна 2017 року був виконаний на 100%. Військово-воєнними комісаріатами Миколаївської області. Що стосується призову 2017, значить, по плану у нас було 485 чоловік, але буквально на минулій неділі додали ще 110 чоловік. На сьогоднішній день 485 чоловік війська відправлені, але в течение неділі ми повинні ще направити вооружені сили 110 призовників. Скажу сразу, что работа очень тяжелая, выполнить эту задачу очень трудно. Связано это в первую очередь с тем, что призывники не хотят идти в армию. Родители всячески это поощряют, отказываются брать повестки, прячутся, уезжают за границу. Ну, всяческими способами пытаются уклониться от воинской службы. Хотя, по большому счету, учитывая количество молодых людей призывного возраста, несмотря на то, что согласно указу президента 18-19 лет в армию могут не идти, вот, хотя по закону можем мы их брать, в случае, если они сами изъявили желание и готовы пойти служить. Потому что очень многие сами идут и говорят, лучше вы меня заберите в 18 лет, а не в 20, когда я уже буду там заканчивать учебу, планировать какую-то свою дальнейшую жизнь и так далее. Пане Олександре, дуже дякую. Час нашої бесіди вичерпано. Бажаю вам та вашим колегам всього найкращого і натхнення, головне здоров'я. Дякую, всього найкращого. Спасибо. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили про строкову та контрактну службу. До нашої студії, у нашу студію був гість, це Олександр Жолудь, заступник військового комісара Миколаївської області. Юний миколаївець потребує допомоги у боротьбі із рідкісною пухлиною. Максиму Максимову 15, а він вже встиг перенести дві важкі операції на хребті. Постільний режим, ортопедичні курсети та регулярний прийом ліків – щоденні реалії з життя колись активного хлопця. Вікторія Чернявська, Розлогіше. Ще півтора роки тому цей сільський хлопець ходив до школи, грав у футбол та допомагав батькам поратися по господарству. Нині він прикутий до візка. Гемангіоендотеліома G2 – такий діагноз поставили миколаївські лікарі 15-річному Максиму із селища Нечаяне. Доброякісна пухлина виникла на хребті підлітка та почала давити на спинний мозок. Очень медленно, медленный, но постоянный рост. То есть постепенно, это рост не месяцы, это годы, но она будет заполнять средостение и вызывать в той или иной мере давление на органы средостения, на плевру, на легкие, ну, в конце концов, скорее всего, и на дугу аорты. За словами лікарів, подібне захворювання у нашому регіоні трапляється дуже рідко. За останні 20 років зафіксовано лише два подібні випадки. Сам Максим розповідає, хвороба проявилась раптово. Сидів на уроці, як сказати, повернув шию, ну не в той бок, і замкнув, не міг довго її назад, щоб шевелити нормально. І постепенно потім почало чувствувати, що як від спини не йде онемення до лівої ноги. Я перестав чувствувати волос, ну, корні волос на ноги, нога почала німіти, кожа була як дерев'яна. Те, що на перший погляд батьки та лікарі сприйняли за звичайне защемлення нерву, після ретельного обстеження виявилось рідкісною пухлиною хребта. Внаслідок її розростання хлопець перестав відчувати ногу. Максима терміново доправили до Києва на операцію в Інститут нейрохірургії імені Ромаданова. Але там за юного пацієнта взялись не одразу. Ждали все анализы, уже был назначен день операции, но появилась проблема с анестезиологом во взрослом отделении.
анестезіолог не имел аккредитации для того, чтобы проводить ребенку анестезию. А с детского отделения не хотел никто идти, потому что процесс очень сложный был. И операция, как в дальнейшем узнали, 12 баллов сложности самая сложная. Знайшовши анестезіолога, лікарі зробили операцію. Після неї стан Максима поліпшився. Дома я почав ходити, вже з кімнати в кімнату ходив. Мог нормально ногами, ну, піднімати, ноги згинати. І десь так було місяця півтора, і в один день я встав на ноги. Ну, і все, я не міг і не согнути, не підняти, як просто як дерево став і все. Хлопця знову обстежили. Магнітно-резонансна томографія виявила, пухлина не зникла і прогресує. Згодом прооперували вдруге, але цього разу повністю видалити утворення не вдалося. За третю операцію братися українські хірурги відмовляються. Кажуть, ділянка хребта надскладна. До неї занадто близько підходять артерії та легені. У випадку втручання є ризик втратити пацієнта. Крім того, щоб попередити стрімкий розвиток пухлини, необхідно зробити променеву терапію. Но на территории Украины, куда я не обращался, институт рака, Верховинная, Феофания, клиника Спиженко, все говорят, что нету протоколов лечения этой редкостной опухоли. Так как, а если нет протоколов лечения, то они не имеют права браться. Наразі єдина надія Максима – лікування за кордоном. Батьки вже знайшли клініку. Для того, щоб хлопця прооперували у Туреччині, необхідно зібрати понад 17 тисяч доларів. Таких коштів родина не має. Незважаючи на хворобу та постільний режим, Максим продовжує здобувати середню освіту. Минулого року закінчив 9 клас із відзнакою. Наразі хлопець налаштований рішуче та готовий боротися за можливість знову ходити. Я йшов ще десь півгодика і встану на ноги. Я не падаю духом. Я знаю, що я стану на ноги, та й все. Родини Максимових звертаються до всіх небайдужих за допомогою. Дані картки для переказу коштів вказані на екрані. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, Юрій Руденко, ТНМ, підсумки. Життя у притулку для людей похилого віку, з яких причин старенькі живуть не з онуками чи дітьми, а серед таких самосамотніх дідусів та бабусь. В яких умовах вони перебувають та чим займаються у вільний час, дізнавалась Світлана Кльосова. До притулку на повне утримання потрапляють літні люди, які досягли пенсійного віку, та інваліди першої і другої групи, які за станом здоров'я потребують догляду, побутового обслуговування та медичної допомоги. Наразі в міському притулку 40 мешканців, серед них 17 не можуть самостійно пересуватись і постійно перебувають у ліжку. Директор Володимир Власов розповідає, співробітники установи роблять усе, що від них залежить, аби старенькі почувалися як вдома. Даємо можливість жити і жити в хороших умовах. Это круглосуточный уход, обслуживание за нашими подопечными. Медсестричка, санитарочка постоянно наблюдают, помогают. Четырехразовое питание. Утро начинается с завтрака и физической зарядки. Притулок розташований на березі річки Інгув. На території чимало собак та котів, яких старенькі підгодовують. Є власна церква. Пенсіонери розповідають, багатьох з них вже давно ніхто не відвідує. У мене дітей нету, внуків нету. У мене була дочка, умерла. І я залишилася без нікого. Ну, були діти прийомні. Ну, прийомні є прийомні. Моя дочка умерла маленькою. Маленькою зовсім умерла. У мене нету нікого. Щороку провідати стареньких приїжджають учні однієї з миколаївських шкіл. Привозять гостинці та влаштовують концертну програму, танцюють, співають та читають вірші. Запрошують з собою військовий оркестр. Де мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене. Школярі впевнені, треба допомагати тим, хто цього потребує. Приїздять до стареньких, аби нагадати, що вони не самотні. Ми хочемо, щоб вони пам'ятали, що є усмішка, що є дуже багато доброго. Ми дуже хочемо їм приємно зробити, щоб вони нас пам'ятали, чим дуже сподобалось.
Вони завжди радо зустрічають гостей, пригадують молодість, розповідають про життя, а ще потребують нашої підтримки. Живуть мешканці притулку по двоє-троє в невеличких кімнатах. Там є ліжко, шафа та телевізор. В одній з таких кімнат живе Геннадій Володимирович, чоловік у 67. У притулку нещодавно, 3 місяці. За освітою кухар. У вільний час читає детективи. Розповідає, мав квартиру, але поки був на заробітках за кордоном, співмешканка продала її і зникла. Чоловік залишився без житла. Наголошує, притулок врятував його від життя на вулиці. Я пенсію отримав всього 948 рублей. За квартиру я ніяк. Прийшлося пойти на кругову 47. З кругової 47 я попав сюди. Здесь дуже прекрасно. Колектив хороший, директор хороший, медперсонал прекрасний, повара. Старенькі розповідають, дуже радіють, коли до притулку приходять волонтери чи школярі. Спілкуються з ними, пригадують своє минуле. Завжди радо запрошують прийти в гості наступного разу. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, ТНН «Підсумки». Голуби, папуги, гуси та півні і безліч іншої живності. Центральний парк у Новому Бузі на один день став пташиним ринком. Там відбулася традиційна виставка-ярмарок, що влаштовує місцевий клуб голубівників «Політ». Вже 13-й рік поспіль Новий Буз збирає голубівників з усіх куточків України. Незважаючи на поважний вік новобузької виставки, її організатори намагаються знаходити нові, так би мовити, форми роботи. Цього разу всіх учасників заходу частували смачною шурпою. Що ж до експонатів, все як завжди. Голуби різних порід, від суто льотних, миколаївських до найрізноманітніших декоративних. Поруч з головними героями – інші птахи. А також свійські тварини. Але якби не голуби, котрі завжди в центрі уваги на таких заходах, всіх цих королів, півнів, собак, морських свинок і нутрій ми тут не побачили б. До речі, ще одне нововведення. Цього разу виставку благословив та освятив священник, а керівник міста пообіцяв голубівникам всебічну підтримку, адже ця виставка вже давно стала однією з візитівок Нового Бугу. Не дивлячись на негаразди, які є в державі, все-таки люди знаходять можливість приїхати до нас, отримати те задоволення. А для новобужан це дійсно свято, тому що це привід вийти з сім'єю, подивитися на виставку, закупити, можливо, десь обмінятися голубами. Для багатьох голубівників ця пристрасть – справа всього життя. З 9 років, мабуть, наслідственність. Це присуще кожному чоловіку живому, здоровому. Должен кожен, хто рибками займається, хто козами, хто курей веде, а хто голубів. Поруч з досвідченими голубівниками – їх діти і онуки. Я продаю морських свинок, і я за ними ухажую, і много чого роблю. Бабушки всього допомагаю, більше всього. Тільки за свинками, а з голубями? З голубями я продаю їх на виставки. Ну, а ухажувати допомагаєш? Ну так, да, буває, кормлю. Ну розкажи, як це працює? Як ти це робиш? Ну, я беру корм і їм посипаю. Вони так не знаю, хто налітають. Багато гостей виставки їхали сюди саме тому, що новобузькі голубівники та організатори заходу особливу увагу приділяють миколаївській породі. Тут дуже багато любителів іменно цієї породи голубів, якої в нас переважна більшість голубоводів міста Звенигородки, а Звенигородки один із самих більших клубів в асоціації голубоводів України, іменно високольотчиків. Через те я сюди приїхав. Сьогодні виставку також проводять у Білій церкві, але ж та птиця, та декоративна птиця, вона мене менше цікавить. Мене цікавить більше голуба миколаївської породи. Своїм красивим польотом, довголітним, безкружним польотом. Наприклад, у місцевого голубівника Івана Цьоме загалом близько 600 голубів, різні підгрупи миколаївської породи. Для душі. От люблю я це діло, люблю з дитинства, такого постійно. Голуби літають, літають, вся життя з голуба. Саме на його подвір'ї у день виставки традиційно влаштовують так званий гон – демонстрацію льотних здібностей птахів. Федір Бондар, ТНН «Підсумки». І такими подіями запам'ятався цей тиждень. Наступного будуть інші події, і ми будемо уважно слідкувати за ними. А я бажаю вам гарної погоди і до побачення.